З Олегом Павловським ми познайомилися на початку 2017 року. Тоді у соціальному патрулі ми розповідали про його будинок, який Олег не підключив ані до газової, ані до електромережі. Акцент вирішив зробити на енергії сонця. Стройку я починав, як би, електричество по цьому не було. Бігав к сусідам, переноски таскав. А потім вже одну, вторую, третю панель поставив і як би, почав сам себе обезпечувати. І стройку вів так, в машині підключив, панелі розложив і пішов працювати. Как бы. А потім, коли вже криша поставив, почав на кришу вже ставити панелі. Сонячні панелі живили усі побудові прилади в будинку. Для життя холодильник працює, как бы, світ, все світодіодне, світ у нас взагалі з головою. Тобто холодильник, телевізор, ноутбук, зарядки всі для... Для всего сварочником, то есть я тут вот ворота все варил, как бы сварка, все это свое. Що ще? Всі інструменти, бетономішалки, все працює. У будинку Олег облаштував власну міні-електростанцію. Її потужність на момент зйомок у березні 2017 року була близько 2 кВт. От сонячні панелі от приходить сонячний контролер, який заряджає акумулятори. Все, що попало, зібралось в кучу бушного, тому що бюджет маленький. И вот они заряжают аккумулятор. С аккумулятора стоит вот инвертор, который делает 220 вольт. Он уже питает весь дом. Кількість сонячних панелей, серед яких і ті, що Олег зробив власноруч, поступово збільшувалась. Відповідно, зростала і потужність електростанції. Це вже сьогодення. Міць сонячної електростанції за 3 роки зросла у 15 разів. Економити на енергії не доводиться, ба більше, її надлишок Олег навіть продає державі. Так, десь 3 роки назад ви були, тобто останнього візиту змінилось, ну, маса змінень. Стала сонячна електростанція на 30 кВт. Подключена к зеленому тарифу, чтобы к себе, как говорится, было много электричества и излишки продавать государству в сеть. Олег каже, 30 кВт – це максимально дозволена потужність на будинок. То есть это, ну, это в час пик, примерно там 2-3 часа, это отдается по максимуму 30 кВт в час. А так потом с утра меньше, к вечеру опять на уменьшение идет. З такими потужностями можна навіть заряджати електроавтомобіль від побутової розетки. Дома это абсолютно любые приборы работают, потому что мощность 30 кВт – это вообще сумасшедшая мощность. Это зимой идет в отопление на электричестве. И также как бы езжу на электроавтомобиле, заряжаю электроавтомобиль, чтобы ездить, кажется, бензин не покупать, ездить только на электричестве. Справжній електрокар, але, щоправда, зі значно меншими габаритами, я навіть і в сина Олега. Я також їжджу сам на електромашині. І що сину купили теж електрокар, він теж їздить, починаючий автолюбитель, теж на електричестві. От звичайні розетки просто вставили, і все. Машина просто заряджається. Повна зарядка десь 8 часов. Тобто на ніч поставили, утром все, вона заряджена. Там 150 км пробігу, у нього вистачає. В місяць вона приблизно потребує, як звичайний домашній бойлер. Тобто 200-250 кВт. Вот. Її розход на місяць. Це приблизно на 1000 км. Температуру у будинку допомагають підтримувати протягом чи не всього року ось такі сонячні колектори. Сонячні колектори теж додавались сюди. Спочатку, по-моєму, ви приїжджали, був один колектор. Тепер їх всього на домі 6. Це зимою допомагає отопленню. Ну, приблизно 50% просто отоплення у мене від сонця. У конструкції нічого надзвичайного. Звичайні бляшанки. Їх нагріває сонце і далі тепло спрямовується у будинок. Банки, вроде бы смешно, вроде это то, что валяется на улице, но из них очень серьезную можно систему сделать. И они очень серьезно зимой помогают в отоплении. В доме постоянно поддерживается температура там 22-24 градуса. То есть, ну, мы не мерзнем. Уся потужность из всех солнечных панелей спрямовывается у ось такий невеличкий прилад. Да, вот это инвертор, это 30-киловаттный инвертор, который под зеленый тариф, это который со всех солнечных панелей, он отдает в сеть. Нещодавно Олег сконструював ось таку установку. Це своєрідний пауэрбанк для будинку. Это аккумулятор, это на нем там осталось 1,5 кВт солнечных панелей. И как бы он, это аккумулятор для дома, пауэрбанк, так сказать, допустим, свет отключили, если, чтобы там не заводить бензогенератор, чтобы без света не оставаться, вот для этого служат вот эти вот аккумуляторы. Это литий-ионные аккумуляторы с электроавтомобиля. Они как бы тут собирают в себя солнечные панели и дальше можно расход. Допустим, сейчас у меня они полностью заряжены, я просто их переливаю в автомобиль. Запас енергії такої установки вражають. В цій коробочці, от одна коробка.
коробочка, здесь 8,5 кВт-часа запас емкости. Это в среднем, допустим, если вот свет отключат, мне хватит полностью дом там дня 4-5, даже, в принципе, неделю я могу на вот этих вот протянуть. Без електричества. Загалом облаштування електростанції на 30 кВт вартує приблизно 20 тисяч доларів. Сонячна електростанція на 30 кВт, вона приблизно виходить зараз 15-20 тисяч з установкою. Це вже повністю все. Люди приїхали, які цим займаються, все поставили, підключили і все, воно пішло працювати. Тобто, ну, в зависимості від складності, то ли це на землі треба ставити, на криші це проще ставити. Там рейк набили, панелі розставили, все просто. Олег каже, витрати окупляться досить швидко, і воно того вартує. Соответственно, 30 кВт станція, вона в год приносить где-то около 5-6 тисяч доларів, в зависимості від собственного потребления. Якщо це обычное потребление, то это где-то, ну, 5,5 тисяч доларів. Тобто, і, соответственно, окупаємость виходить там 3-4 года. Енергоефективність свого будинку Олег ще допрацьовуватиме. Зокрема, у планах забезпечити ще й підігрів води енергією сонця. В планах ще поставити сонячний водяний колектор. От здесь от під нього місце спеціально оставив, щоб греть від сонця воду, щоб була гаряча вода для дому, чисто від сонця. Не від електричества, а просто від сонячних лучей. Ну і в планах зробити одне сонячне поле на трекері, щоб воно переміщалось за сонцем, щоб з самого утра і до самого вечора забирати всю енергію від сонця. Тож бути енергонезалежним можливо, і територією успіху в цьому може стати ваш власний будинок.